участок області на тему формування місцевого самоврядування, ну, тут в Дніпровському районі міста Києва, взагалі, в принципі, мова йде про райони міста Києва взагалі. Може, на прикладі Дніпровського району це може зробитися. Запрошували сюди всі громадські ради Дніпровського району, громадські рад інших районів міста Києва, громадська рада при Києва, координаційний комітет громадської ради при районному місті Києва, державна адміністрація і КМДА. Ну, сюди їде координатор, скоро буде тут. Присутній у нас Білійський Тарас, голова Подільської громадської ради при Подільській районі місті Києва, державній адміністрації. І він один із членів громадської ради при КМДА, один із людей, який ініціює питання відновлення діяльності районних рад. Взагалі, що стосується самоврядування і децентралізації. Агломерація. І агломерація. Добавилося ще одне у нас питання, агломерація, тобто включення до міста Києва, умовно кажучи, міст супутників, координація роботи. Взаємобажання. Координація роботи з місцевими органами влади. Значить, я пропоную з вами порадитися, пропоную таким чином, оскільки громадська рада при нашій адміністрації це питання вже слухала на своєму засіданні, ми прийняли відповідне рішення, яке направлено на Кличка і на Київську міську раду. Завтра вже нам зазвонували, запрошують нас для участі в засіданні постійної комісії самоврядування Київської міської ради з цього питання. Але ми розуміємо, що точка зору цього приводу є, ну, у нас не одна, вона функціонує в суспільстві. Є бажання переговорити, да, і знайти точки дотику в спільній роботі, може віддатися наші зусилля стосовно от, розвитку місцевого самоврядування в місті Києві. Є пропозиція. Я надам слово Гайдуку Гаряковичу, експерт громадської ради нашої і голова громадської засії «Шлях до самоврядування». Він готував нам пакет документів на громадську раду і зараз він дасть презентацію свого, а власне кажучи, вже і позицію відповідним чином громадської ради при Дніпровській районній місті Києві адміністрації. Але ж знову таки, це редома, можемо поспілкуватися, може щось спільне у нас з'явиться. Після цього, будь ласка, кожен з вас може задавати запитання Гайдуку або виступити своїм баченням. Єдине, що я хотів би, не перебувайте один одного і дивіться на мене, я буду регулювати ці питання, щоб не, в нас не було хаосного такого розмови, хаосної, а була думка кожного була почута. Не перебувайте один одного. Будь ласка, Гаряковичу, якщо готові, будь ласка. Скільки у вас хвилин? 30 хвилин. Давайте дивіться. Шановні колеги, перше, мета якраз нашого